24-річний Віталій – один із групи спецпризначенців, яка у липні 2014 року зайшла на окуповану територію, щоб знайти і врятувати пілота літака Су-25, збитого терористами. Коли пошуки не дали результату, спецпризначенців прихистив місцевий фермер Микола Бутрименко. А згодом саме він повідомив про розташування військових терористам. Вони вже знали, де техніка, зайняли такі позиції, щоб удобно було розстріляти її одразу. Командир встав, питався, ну, Карпов, я рядом з ним був, він попытался провести какие-то переговоры, но сразу по нему открыли огонь, и после того, как он упал, сразу открыли огонь по ангару со всех вооружений, не только стрелкового, но там и РПГ, и подствольные гранатометы. З 19 військовослужбовців тоді 10 загинули. Один із уцілілих – Олександр Кудрявцев. За 2 роки після загибелі побратимів він упізнав фермера на підконтрольній Україні території, коли той приїхав оформлювати пенсію. Тоді військовий допомагав службі безпеки затримати Бутрименка. Проте в суді першої інстанції його навіть не вислухали. Телефонував по телефону. Комусь, я не знаю, кому була фраза, бо мною почитав була фраза, ні на місці. Під час затримання у Бутрименка були документи, які підтверджували, що на окупованій території фермер мав підприємство і сплачував терористам податки. На підставі цих доказів він отримав 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. В апеляційному суді фігурант оскаржував це рішення і заперечував свою причетність до розстрілу військовослужбовців. Наша честь, мала суд подійти справедливо і чесно моєї судьбі. Я не совершал это преступление. Это чистый поклон этого военнослужащего. Они уйти от ответственности, все переложить хотят на меня. Я прошу не применять никакую меру наказания мне и вынести справедливый. Зі свого боку, прокуратура і постраждалі клопотали про перегляд справи з урахуванням ролі Бутрименка в загибелі спецпризначенців та новому допиті свідків. Запорізький апеляційний суд дослідив матеріали справи, в яких були розшифровані телефонні розмови Бутрименка із маріупольського СІЗО, також опитав потерпілих та оголосив рішення. Апеляційні скарги всіх учасників провадження задоволені частково. Вирок щодо Бутрименка скасовано з призначенням нового розгляду у суді першої інстанції в повному обсязі. Є покази свідків, які треба перевіряти ще раз. Я задоволена таким рішенням, оскільки вирок не набрав законної сили, і ми знову таки будемо слухати цю справу, але вже у складі зовсім іншого суда. Активісти, які постійно приходили на засідання, вважають попередній вирок фігуранту надто гуманним. Роками доводиться по закону карати злочинців. І у багатьох терпіння, на жаль, все закінчується, тому ми вважаємо, що треба, щоб по закону покарати людину, щоб не було самосудів. У маріупольському СІЗО Бутрименка утримуватимуть до 25 листопада 2019 року. Якщо до цього часу не почнеться новий розгляд справи, фермер може вийти з-під варти. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Запоріжжя, 5 канал.